Олексій Гетта за освітою іхтіолог, тобто вчений, що досліджує риб. Каже, життя змусило покинути науку і піти у бізнес. Гроші витрачає на хобі – приватний зоопарк. З початком війни на Сході Олексій почав викуповувати тварин у господарів, які тікали з зони бойових дій. Ведмедиця Умка – колишня циркачка. Війна позбавила її дому і професії, як і її співмешканку Євпаторійку Настю. А то, що вона така свідохуденька, вона сама в нас попаснула. Приїхала перед Новим годом і ще худій була. І це зараз кормимо, і поки не можемо добитися результату. Ну, я думаю, до осені відкормимо їх. Лев Озі теж колишній циркач з Луганщини. Тут йому надали і вольєр, і наречену. Десь він підголодав. Якщо ми своїм львам бросаємо там говяжі голови, вони об'їдають тільки м'ясо, то этот парняга даже косточек не оставляє. Олексій каже, в нього ще 1,5 сотні копитних біженців зараз живуть на фермі. Чекають, коли у зоопарку збудують для них просторі вольєри. В Луганській є парк, да? От там зривом убило там, 2 лам, там, убило там, поні. Було много брошено було, много там, знаєте, як воно, де-то попав снаряд, де-то розорвався, де-то прорвало вольєри, там животные бігали, там прямо... Даже по Луганську бігали обезьяни. Ось одна з них – гамадрил Мікі. Лише зараз він починає заспокоюватися після стресу від вибухів. Власник зоопарку каже, коли вивозив тварин, бачив, що ті пробуджують краще у людях. Взяток не давали, нікому не давали взяток, ні ДНР, ні ЛНР. Так же само і этот. Більше іграв чоловічий фактор, що везем животних, там вивозимо в більш благополучне місце. Все-таки як-то, ну, більше, скажу, що більше хороших людей. Олексій продовжує приймати тварин-біженців, планує розширити зоопарк на гектар та сподівається, що колись його за це згадають нащадки.